Все заради перемоги. Наш сюжет про дніпровську родину, яка власний бізнес переорієнтувала на українську армію. У мирний час подружжя Урхових шило торбинки, а тепер виробляє сумки для бійців. А ще розробили для всіх бажаючих практичні шопери. Левову частку грошей від продажу переводять ЗСУ. Ось такий от кусочок України синьо-жовтий буде непосередньо постійно з вами. Стібок за стібком, і в руках пані Олени народжується нова сумка. Жінка шиє шопери – місткі, цупкі, непромокальні. Вони і вдала альтернатива пластиковим пакетам, і трендові. Починається шопер з викрійки. З цим швачці допомагає чоловік Ігор. Вирізали ми передню, задню стінку, тепер боковину ми ріжемо. Вона така длинненька у нас. Ткань очень плотная, водоотталкивающая, поэтому изделие не намокает. Далі клаптики зшивають. Олена каже, на все про все не більше години. Потім підшивають підкладку, аби торбинка тримала форму. Далі – ручки. І останній штрих. Карабін, ми його тут фіксуємо, ось так на ручки. Для чого він потрібен? Для того, щоб удобно не потеряти ні ключі, якісь інші цінні речі, там наушники ті ж. Патріотичні шопери – це не єдині вироби, які шиє родина Урхових. У мирному житті чоловік і дружина займалися сімейним бізнесом. Під брендом «Мобі Бек» шили шкіряні сумки, гаманці, футляри для окулярів. Війна призупинила їхній бізнес. Та подружжя вирішили свої вміння спрямувати на благо українських військових. Спершу виготовили устілки для бійців, аби тим в холод було тепло. Потім передали на передову розвантаження. Щоб це как-то помогло им освободить их руки, быть более свободными. Оно одевается очень легко, просто. Вот таким вот образом. Вот. Все регулируется, высота, ширина. Здесь карманы и здесь опять-таки все водоотталкивающее. Даже в эту погоду, когда был снег, когда сейчас дождь, это не грозит ничего абсолютно. Все их документы, все всегда защищено. Зараз матеріалу для подальшої роботи залишилось обмаль. Тканину та фурнітуру купували в Харкові. Зараз той цех розбомбили російські окупанти. Тож із тканини, що мають, вирішили шити шопери. Ну, вроді б думали, кому потрібні сумки, кому потрібні ці шопери. Ну, как бы, и мы даже в какой-то момент обесценили вот свой труд. За две недели было продано 10 штук, и 4 тысячи ушло на помощь нашей армии і нашим біженцям. Коштує патріотичний шопер 650 гривень. Його та ще багато інших товарів ви можете придбати на сторінці бренду в Instagram або за номером, що бачите на своїх екранах. Виручені кошти підуть на допомогу нашим Збройним силам. Тому що ми хочемо побідити. Ми віримо в нашу побіду, ми к ній йдемо таким образом, яким ми можемо їм допомогти. Ольга Величко, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».